Місце трагедії сьогодні відвідали генпрокурор Андрій Костін та заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Костін зауважив, що будинок розтрущили такою ж ракетою, як і будинок в Одесі та торговий центр в Кременчуці. Посадовці оглянули руїни та поклали квіти на зупинці, яка вже стала меморіалом скорботи. Після вони вирушили до лікарні, аби поспілкуватися з постраждалими від російського теракту. Хочу від органів, від Офісу Генерального прокурора, від всієї правоохоронної системи сказати, що ми знайдемо кожного, хто дотичен до цієї страшної злодійської події. Ми хотіли би подякувати тим, хто допомагає правоохоронним органам в пошуку винних. Нам достеменно відомо, хто саме віддавав наказ на знищення цього жилого житлового будинку. Головне зараз – це допомога усім, хто постраждав, тому що відселений фактично увесь будинок. І саме про це ми і проговорювали. Декілька є варіантів, планів, як ми це зробимо. Найголовніше, що на зараз і місто, і область підготували багато місць для розташування тимчасово всіх сімей.